Окремо щодо змін, я хотів би по енергетичному сектору також всіх проінформувати. У нас 20 числа плануються тристоронні переговори по постачанню природнього газу в Україну. Нагадаю ще раз всім, що ми не погодились в червні місяці на російські вимоги. І саме тому ми платимо не 485 доларів за газ, навіть не 385 доларів за газ, а ціна першого кварталу була вже 325. І я сподіваюся, що 20 числа будуть проведені переговори з нашими європейськими партнерами за участю Росії для того, щоб досягнути домовленостей про постачання природнього газу в літній період. Ідея наступна. Літом ми повинні максимально закачати газ в наші сховища. Це перше і друге. Перехід до придбання природнього газу з країн-членів Європейського Союзу – це пріоритетне завдання. Дешевше і стабільніше. Росія буде залишатись одним з постачальників, але диверсифікація джерел постачання газу – це ключове завдання.